де і як можна отримати вакцину. Зараз всі охочі можуть вакцинуватись у найближчому пункті щеплення чи центрі масової вакцинації. Щеплення добровільні та безоплатні. Кількість мобільних бригад імунізації, пунктів щеплення та центрів масової вакцинації постійно збільшується. Отже, три способи вакцинуватись. Перший – в пунктах щеплення, амбулаторіях та поліклініках. Зараз в Україні їх 2120 і повний перелік з адресами є в описі до цього відео. Обирайте найближчу амбулаторію, приходьте туди та вакцинуйтесь. Можете попередньо подзвонити до сімейного лікаря та записатись на прийом, або просто прийти вакцинуватись в порядку живої черги. Також у великих містах працюють центри масової вакцинації. Їх часто відкривають в публічних місцях – на стадіонах, у виставкових чи торгівельних центрах, школах, будинках культури. Багато з них працюють лише по вихідних. Перелік з адресами, контактними телефонами та годинами роботи є також в описі до цього відео. Записатись можна через сайт HealthyMe. Щоб увійти в систему, виводите свій номер телефону. На нього прийде SMS-повідомлення для підтвердження входу. Далі ви обираєте місто та пункт вакцинації для запису. Потім мобільну бригаду. Зверніть увагу, що в описі до мобільної бригади зазначено, яку вакцину вони колять. Далі ви обираєте зручний день та час і записуєтесь. Підтвердження запису прийде на ваш мобільний номер телефону. З цим підтвердженням, а також з паспортом, ви приходите в центр масової вакцинації і вакцинуєтесь. Пріоритет надається людям похилого віку. Якщо ви не можете прийти до пункту вакцинації, до вас може приїхати мобільна бригада та вакцинувати вас вдома. Зараз працює 531 мобільна бригада. Мобільні бригади з імунізації також виїжджають до літніх людей, яким важко дістатись пункту вакцинації, та до людей з інвалідністю. Щоб організувати виїзд, потрібно звернутися до сімейного лікаря чи на гарячу лінію контакт-центру МОЗ України за номером 0800 60 20 19. Розкажіть, що потребуєте вакцинацію вдома, повідомте вашу адресу. Коли мобільна бригада формуватиме черговий список виїздів, вашу адресу додадуть до маршруту. Щоб домовитись про вакцинацію вдома, можна звернутися не лише до сімейного лікаря чи в контакт-центр МОЗ, а й зателефонувати до місцевого департаменту охорони здоров'я. Контакти відповідних органів і департаментів є на сайті Міністерства охорони здоров'я, а посилання є в описі до цього відео. Під час вакцинації маломобільних людей вдома можуть вакцинувати і осіб, які за ними доглядають. Навіть якщо у вас немає декларації з сімейним лікарем, вас все одно можуть вакцинувати. Усі, хто отримав першу дозу вакцини, гарантовано отримують другу дозу. Це стосується всіх вакцин, які використовуються в Україні. Слідкуйте за тим, коли потрібно вам зробити другу дозу. Напишіть собі нагадування, який це саме день. Для різних вакцин він різний. І залишіть на видному місці, наприклад, на 20-та холодильником. Далі дійте, як і з першою дозою. Зателефонуйте вашому сімейному лікарю чи в поліклініку, запишіться на прийом або просто прийдіть в потрібний день до пункту вакцинації для живої черги. Люди, які вакцинувались в масових центрах вакцинації, отримують другу дозу в тих самих центрах. Коли і яку другу дозу колоти? Pfizer через 3-4 тижні. Якщо у вас коронавак – через 14 днів. Якщо Moderna – на 28-й день. AstraZeneca – через 82 дні. Можна ли отримати конкретно Pfizer? Які вакцини рекомендовані пожилим людям? На сьогодні в Україні в наявності 4 вакцини – AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac та Moderna. Кожна з них запобігає важкій хворобі, госпіталізації та смерті. Деякі вакцини на 90% захищають від штаму Дельта, який циркулює в Європейському регіоні зараз. Найкращою вакциною є та, що зараз доступна для вас. В деяких пунктах щеплення та центрах масової вакцинації є вакцини на вибір. Ви можете вказати, яку хочете обрати. Наявність вакцин краще з'ясовувати телефоном. Наприклад, в Києві Pfizer зараз в дефіциті. Пам'ятайте, літні люди в пріоритеті, тому так, ви можете отримати конкретно Pfizer. Також ви можете обрати Moderna – МРНК-вакцину. В неї такий самий принцип дії, як і у Pfizer. Детальніше про те, чим вакцини відрізняються одна від одної та як працюють, ми розповідаємо в іншому відео. Після третього етапу клінічних досліджень Moderna показала високу ефективність у запобіганні зараження коронавірусом – цілих 94%. Через півроку після введення другої дози препарату вакцина Moderna ефективна на 90%. Саме їх, Moderna та Pfizer, більше рекомендують для вакцинації людей похилого віку в Україні та інших країнах Європи. Вакцини від коронавірусу були винайдені передусім для людей літнього віку з усім їх букетом хронічних захворювань. Навпаки, потрібно вакцинуватись, щоб не наражати себе на ризик загинути через ковід або погіршити свої хронічні умови після ковіду. Чи треба перед вакцинацією робити обстеження? Чи аналіз крові, або міряти тиск.
Обов'язково порадьтеся з вашим лікарем перед вакцинацією. В день вакцинації ви маєте почувати себе добре, не мати підвищеної температури чи гострого захворювання. Ви маєте також повідомити лікаря про будь-які алергічні реакції, які у вас були раніше. Проте побутова чи сезонна алергія не є протипоказаннями для вакцинації від коронавірусу або інших хвороб. Люди з онкологією, з бронхіальною астмою, серцево-судинними захворюваннями, діабетом знаходяться в особливій групі ризику і можуть дуже важко перенести COVID-19. Їм обов'язково треба щепитися проти коронавірусної інфекції. Перед вакцинацією ви самостійно заповнюєте бланк згоди на вакцинацію, в якому зазначаєте поточний стан здоров'я та ваші особисті обставини. Выдают ли у нас паспорта вакцинации и действительно ли они при пересечении границы с Евросоюзом? Зараз в Україні видають міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Отримати його можна, якщо пройшло 14 днів після повного завершення курсу вакцинації, тобто після другої дози. Для отримання потрібно записатися на прийом до сімейного лікаря і обов'язково прийти до нього за кордонним паспортом. Він на місці випише вам свідоцтво у паперовій формі. Діє воно протягом року. Деякі країни Європи його визнають. Детальніше треба дізнаватися на сайті Міністерства закордонних справ країн, куди направляєтесь, оскільки ситуація постійно змінюється. Також зараз є великий перелік країн, до яких українців пускають за наявності негативного ПЛР-тесту. Україна також працює над створенням ковід-сертифікатів, які будуть відповідати всім вимогам ЄС та визнаватись всіма країнами за кордоном. Паперові можна буде отримати в закладі охорони здоров'я, а електронний – в додатку «Дія». Цифровий варіант працюватиме на основі QR-коду. Він потрібен, щоб мати доступ до бази даних та швидко перевірити, чи дійсно відбулася вакцинація. Ковідні сертифікати працюватимуть на базі електронної системи охорони здоров'я, де є реєстр всіх пацієнтів. Коли людина отримала щеплення чи перехворіла на COVID-19, в цій системі з'явиться про це запис. Можливо, ковідний сертифікат буде потрібен не лише для виїзду за кордон, а й для внутрішнього використання, аби відвідувати масові заходи чи концерти. Відповідне рішення має ухвалити уряд.